хотів посадити дерево, знайшов авіабомбу. Новокостянтинівська шахта відновлює роботу. Кількість хворих дітей на коронавірус зростає. Про це детальніше говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Біля власного будинку кропивничанин знайшов авіабомбу. Всю ніч місце зі снарядом охороняли екіпажі патрульних поліцейських. Сапери забрали боєприпас лише наступного ранку. Олександр Якимаха збирався посадити дерево. Коли почав копати яму, наткнувся на боєприпас. Чоловік відразу зателефонував до служби з надзвичайних ситуацій. Ті, приїхавши, перевірили все довкола і зазначили, що забрати авіабомбу зможуть лише наступного ранку, розповідає Олександр. Всю ніч на місці чергувала патрульна поліція. У прес-службі ДСНС області зазначили, що сапери в нічний час доби не працюють. О, це возле моєго дому. Я викопав. Ну, коротше, копнув раз 10 і з'явилась железячка. Почав розрібати. Предмет виявився таким схожим на боєприпас. Пішов, сказав дружині, вона каже, це ти копати не хочеш. Позвав, вийшла, подивилась, каже, дзвонив в міліцію чи куди там. Приїхали, так як вчора неділя була, подивилися, мабуть, не було кому вчора розміновувати. Ну, сьогодні зранку приїхали. Залишилися без тепла три будинки у Кропивницькому. Зранку аварійні бригади тепловиків працювали над ліквідаціями поривів на трубопроводах централізованого теплопостачання. На подачу тепла очікують мешканці будинків по вулиці Дворцова, 46, Тараса Карпи, 63 та Левицького, 69. Відновити опалення в будинках на двох вулицях планують до вечора. На Тараса Карпи біля міської ради, то такий, скажімо так, знаковий порив, ну, оскільки в центральній частині міста. Він проявився в суботу ввечері, коли ми завершили роботи трохи далі, по там же ж по вулиці Карпи, біля 6-ї гімназії. Ну, ось на понеділок перенесли його в Дворцова 46. Це, скажімо так, із року в рік традиційне в нас місце пориву, ускладнене проходженням магістралі через двір костьолу, через інші там житлові будинки, двори їхні. В Левицького 69. Нам ще потрібно знайти місце руйнування. Ми його ще й досі не можемо визначити, тому що там ускладнено теж невеликим діаметром і не прослуховується приладом акустичним, не прослуховується місце руйнування. Заробітну плату гірникам Новокостянтинівської шахти виплатять найближчими днями. Про це розповів голова профспілкового комітету Олександр Зова. Нагадаю, напередодні гірники відмовились працювати через заборгованість по зарплаті. Нині керівництво «Схід ГЗК» і робітники знайшли порозуміння, шахтарі приступили до роботи. По інформації від виконуючого обов'язки генерального директора, сьогодні на селекторній нараді була озвучена слідуюча інформація, що на цьому тижні планується розблокування наших рахунків, на що знадобиться 2, максимум 3 дні, після чого буде поновлена виплата заробітної плати і, саме головне, буде підписано з НАЕК «Енергоатом» додаткова угода на 2021 рік. В області 14 дітей захворіло на коронавірус за останні 2 доби. Загалом з початку пандемії COVID-19 виявили у 144 дітей. Наразі лікуються від цієї хвороби 92 дитини. Навчання у кожному 4-му закладі освіти області відбувається дистанційно або за змішаною формою. Що стосується учнів, також вихованців дитячих навчальних закладів, то у нас спочатку вересня місяця, коли розпочався новий навчальний рік, зареєстровано 60 випадків серед учнів загальноосвітніх шкіл, із них на сьогоднішній день продовжує хворіти 48. 66 шкіл у нас навчається за змішаною формою, коли застосовується і очне навчання, і дистанційне навчання. Відповідно, це 21% від загальної кількості шкіл. І на сьогодні лише 5% шкіл, це 16 шкіл, навчаються повністю дистанційно. Як правило, це школи, де ми маємо спалахи захворювання, які не можуть іншим чином реагувати, як переходити лише на дистанційне навчання.
Із новообраними головами ОТГ Голованівського району зустрівся очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко. Нагадаю, згідно з новим адміністративно-територіальним поділом, з нового року замість 21 району в області залишається 4 – Голованівський, Новоукраїнський, Кропивницький та Олександрійський. Із 10 очільників об'єднаних громад на зустріч прийшли 9. Не приїхав новообраний голова Підвисоцької ОТГ Віктор Лозінський. Говорили про закон, який впорядковує повноваження органів влади на місцях з огляду на перехід до формату у 4 районів. Це і розподіл майна, бюджетні процеси, і загалом правонаступництво. У найближчі тижні Андрій Назаренко планує зустрітися з усіма головами громад у решті районів для більш тісної співпраці. Голова облдержадміністрації закріпить за кожним районом одного зі своїх заступників. Один з головних моїх принципів – це повернення довіри до влади. На даний час нас держава наділила великими, вважаю, відповідальністю, великими повноваженнями перед громадою, перед людьми, які нас обирали. І обласна державна адміністрація є фактично тою організацією, яка повинна направляти нас в то русло, яке ми повинні і з громадою далі старатися розвивати ті території разом з адміністрацією. Фактично, крім так, відсотки на 90 я задоволений. Задоволений теж в першу чергу, що є комунікація голови адміністрації з новообраними головами ОТГ. Я розпочав зустрічі з головами ОТГ, так як у нас пандемія, ми їх не можемо зібрати всіх разом, тому було прийнято рішення, що будемо збирати їх по районам. Розпочали ми з Голованівського району. Ми обговорили питання децентралізації, питання цього нового закону, який був прийнятий Верховною Радою на минулому тижні. І дійшли до того, що за кожним з цих районів я закріплю як куратором свого заступника для більш тісної співпраці і комунікації. Під час вихідних у 95 закладах області працівники Держпродспоживслужби та поліції виявили порушення. Вони працювали, незважаючи на заборону. За словами речниці Держпродспоживслужби області Наталії Шевченко, у порівнянні з минулими вихідними ситуація в області покращилася, адже тоді з порушеннями працювали 136 закладів. Це в основному мережі магазинів, які спеціалізуються на продаж косметичних засобів, побутових засобів, побутової хімії, таке інше. Окрім цього, також це тютюнові магазинчики, тютюнові кіоски. І також у місті Кропивницькому і попередніх вихідних, і цих вихідних продовжував приймати відвідувачів і здійснювати свою діяльність дитячий розважальний заклад. 10 життєвих історій про війну та братерство, про сьогодення та труднощі, з якими довелося боротися після повернення. Сьогодні на телеканалі «Вітер» стартує спецпроєкт «Відважні», присвячений Дню Збройних Сил України та Дню волонтера. Протягом 2 тижнів відразу після новин глядачі познайомляться із тими, хто знає, що таке війна не з розповідей, хто боронив нашу землю на Сході та з тими, хто був надійним тилом тут, на мирній Україні. Серед учасників проєкту волонтери та військові з Кіровоградщини усього вийде 10 інтерв'ю, які не залишать байдужими жодного, каже Катерина Лунгул, авторка ідеї проєкту. Вирішили зробити спецпроєкт до Дня волонтера, до Дня Збройних Сил України, для того, щоб наші телеглядачі, наші містяни не забували про те, що з 2014 року на сході країни йде запекла війна, і наші хлопці захищають нашу державу, захищають нашу країну. І у багатьох з них склалась зовсім інша доля. Дехто з них втратив все, втратив сім'ю, втратив роботу. Очільник Кіровоградщини Андрій Назаренко закликав молодь активно долучитися до масштабного флешмобу «Ukrainian Now», який ініціював президент. Для того, щоб взяти участь, потрібно відзняти ролик тривалістю до хвилини, у якому поділитися своїми успіхами, розказати та показати, що означає бути українцем. Відео треба опублікувати на своїй сторінці у Facebook чи Instagram. 10 переможців у 30-ту річницю Незалежності України матимуть змогу зустрітися з Володимиром Зеленським.
Сьомий спортивний зал відкрив тренер клубу «Борець» Євгеній Скирда у Кропивницькому. Займатися джиу-джитсу молодь приїздить сюди не лише з інших міст України, а й з-за кордону. Чим привабливий спортсменам «Борець»? Далі Марія Тарасенко розкаже. Новий зал розташували у приміщенні торгового центру, що на вулиці Короленка у мікрорайоні Новомиколаївки. Наразі тут тренуються близько 100 дітей та дорослих. Облаштувати приміщення Євгену допомагали спонсори, друзі, вихованці, однодумці та найбайдужі кропивничани. Зокрема, підключали освітлення та виготовляли меблі його товариші власноруч. Тепер у новому залі Євген зможе підготувати до майбутніх змагань ще більше спортсменів. Я з дитинства не звик на труднощі оглядатися, і тому, коли ми щось робимо, ми завжди мислимо про те, як це зробити, а не чому це не вийде. Взагалі в нас немає такого мислення, тому ми не думали, що там чи карантин, чи що. Ми коли розпочинали робити цей зал, в нас навіть приблизно бюджет, який ми порахували, в нас цих коштів і половини не було. Але я знав, що ми знайдемо, ми все зробимо, тому що головне почати, як казав Наполеон, що головне в'язатися в бійку, а там подивимось. Ось такий у нас принцип. Стіни приміщення прикрашають чисельні нагороди – кубки, пояси та медалі. Євген зазначає, усі вони – командна заслуга. Мені важко сказати, який найцінніший, тому що кожен кубок – це багато праці і це дуже важко. Тому тут немає найцінніших, тут всі цінні. Ось такий цей чемпіонський пояс – це Роман Непота завоював на гран-прі, став кращим в Україні. 24-річна спортсменка з Бразилії переїхала жити у Кропивницький спеціально, аби тренуватися саме у клубі «Борець». Цього року на змаганнях вона здобула титул чемпіонки Європи. Наразі мріє здобути чорний пояс. Я приїхала в Україну, у Кропивницький, щоб тренуватися з командою Євгена Скирди. Причина, чому я переїхала сюди – рівень джиу-джитсу тут на дуже елітному рівні. І я хочу тренуватися та вчити джиу-джитсу з цими хлопцями. Ці хлопці наполегливо тренуються. Мені подобається, що вони роблять те, що люблять, і люблять те, що роблять. Я відчуваю, що хочу робити те саме. Із Кам'янець-Подільського приїхав тренуватися і 17-річний Юрій Каденський. Живе у Кропивницькому впродовж 3 місяців, тренується 11 разів на тиждень. Я знаю, що тут дуже сильна школа бразильського джиу-джитсу, дуже гарний підход до людей, які займаються. Тобто серед всіх залів України я обрав саме Кропивницький. Колектив, в першу чергу тренер, тобто це все разом. Більше заохочую займатися. Загалом у 7 залах спортивного клубу «Борець» тренуються понад 700 дітей та дорослих. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Не перемикайте. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. Вівторок в Україні обіцяє бути об'єктивно теплим, як для кінця листопада. Але вітер та опади все ж таки вплинуть на синоптичний комфорт. 24 листопада очікуємо на хмарну погоду з проясненнями. Вночі невеликий сніг, вдень – дощ. У вечірній час на дорогах слабка ожеледь. Вітер північно-західний зі швидкістю 9-14 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 3 до 8 градусів вище нуля, вночі від 1 градусу морозу до 4 тепла. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів із позначкою «плюс», вночі від 0 до 2 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Вдягайтесь відповідно погоди і не забудьте вдягнути шапку та шарф, бо буде вітряно. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».